Зараз будемо говорити про кримсько-татарську національну територіальну автономію, як завжди, зазначається в складі України. От мене завжди тішить те, що ми кажемо право кримських татар на самовизначення і обов'язково додаємо в складі України. Як би хто чого не подумав? Насправді я вважаю, що право кримсько-татарського народу на самовизначення не потребує жодних застережень. І це... Логіка життя, здоровий глузд і все інше, що притаманне цьому народу, вже визначатиме в складі чого. Але так, як українець, я хочу, щоб це було в межах і в складі України. Перше запитання буде дуже легке, а з іншого боку, може й непросте. А потім ми перейдемо вже до докладного викладення позицій. Дуже просте запитання. А в якому місті має бути столиця майбутньої кримсько татарської національно-територіальної автономії? Рифатага. Політична столиця А. Я впевнений, що політична столиця, столиця має бути Бахтісарай. Можливо, Сімферополь буде виконувати адміністративну столицю. Є країни, в яких взагалі ну, є такі прецеденти, але політична столиця, столиця це Бахчисарай. Дякую, Солимо. В багатьох речах звик до якихось нестандартів підходів або шукати їх, але тут. Буду слідувати і приєднуюсь повністю до думки Ріфатага. Впевнений, що це має бути Бахчисарай як політичний центр. Якщо це буде не так, це не буде трагедією, бо сутність важливіша за форму. Жумаділов. теж за Бахчисарай і не тому, що сам з тих країв, а тому, що дійсно у цьому є багато символізму, що саме Бахчисарай. Я не представив наших гостей, зокрема, і тому що всі вони добре знані і в кримсько-татарському, і в прилеглому українському середовищі. Але для тих, хто дивиться нас, нагадаю, що у дискусії беруть участь Рефат Шубаров, голова меджлісу кримських татар, Сулейман Мамутов, член постійного форуму ООН з питань корінних народів від України, і Арсен Жумаділов. І тут я знову відступлю від сценарію, бо тут написано кримсько-татарський політик. Насправді політик. Політик. Та не будемо звужувати. Гос, гендиректор державного підприємства, державний оператор тилу. Але тоді у мене є запитання на поточнення. Всі сказали Бахчисарай, але тут пролунало і Сімферополь. Це не буде як Мезджид. Ну так це має бути Ахміжит, це обов'язково має бути ахмежить, бо повернення історичних назв – це є один із головних проявів деколонізації, який знову ж в українському суспільстві. Багато політиків до Криму вони не усвідомлюють це до кінця. Ахмежіт Рефатаґа з моменту окупації цієї повторної чи вже якої заліком за ліком окупації діяльність представницького органу кримських татар. Була заборонена у Криму і фактично з того часу Меджліс працює в екзилі. Я, наприклад, вважаю, що потрібний і уряд кримськотатарської автономії в Екзилі, навіть до того, як вона створена. Ну про це зможете висловитись, з якими викликами Меджліс зіткнувся за цей час. Наскільки їх вдалося подолати? Можливо, щось навпаки загострилося до семи хвилин. Ну, найголовний виклик те, що е, ми працюємо в такому режимі, е, ну, який можна сказати так, у віддаленості від е, свого народу. Ну, не зовсім фізично віддалене, бо тут частина членів міжліса, більша частина членів міжлісу Кримстарського народу в е, окупованому Криму. Справа, про, справа в тому, що і це можуть підтвердити будь-хто тут з присутніх кримських татар. Що діяльність Міджлісу, як і Хоролтаю царського народу, вона не ну, скажімо так, не змінювалася кардинально після того, як проводилися вибори, відбувалися сесії хорултаю, засідання Міджлісу. Це завжди були відкритими. Туди міг прийти практично кожен кримський татарин. Я не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю декілька засідань, де у нас були закриті такі закриті форми. Отже, кримські татари мали можливість безпосередньо, ну скажімо так, впливати на діяльність Міджлісу в цілому, окремих членів Міджлісу. і дуже часто ті е, якісь, ну скажімо, можливі, але дійсні помилки, які. Е, Траплялися, вони, як правило, дуже швидко виправлялися. Справа в тому, що рішення міжлісу Кримстарського народу вони ніяким чином не забезпечені для виконання людьми, окрім того, що люди, якщо підтримують це рішення, вони його виконують. Якщо люди вважають його неправильним і помилковим, вони просто його не будуть виконувати. Якщо рішення Міджлісу, ну скажімо, дуже часто будуть ігноруватися кримськими татарами. Ми зрозуміло, що авторитет Меджлісу тоді е, впаде, і, і це буде помітно для всіх, і в першу чергу в самому народові. І тому ліс, члени меджлісу ну, е, вони е, на це дуже ну, скажімо так, звертали увагу, і, і це було одним із таких ну, не, ну, не, механізмів, можливо. Таких, як привіт, але які виправляли і, і оберігали від помилок діяльність меджису. Це перше. Тобто, зараз ми маємо проводити дуже складні консультації, і знаєте, іноді ти що раз подумаєш про те, щоб як проводити консультації з тими, хто в Криму. Бачите, я зараз говорю, а вже думаю про те, що там вже слідкують. І... Ну, От вчора увірвалися дім до Бекера Мамутова, і головного редактора, і забороненого меджлісу-члена. Бачите, як вони це, це роблять, і ну, є. Складні механізми консультації і узгодження. І тому, як ви побачили, ми більше приймаємо рішення президії міжлісу Кримстарського народу. Ця форма діяльності для нас більш така в умовах розділеності Кримстарського народу вона більш така доступна. Но і... Третє, це я скажу. Це те, що ми не можемо виходити на зустріч з людьми, бо іноді для того, щоб приймати рішення, які більшість членів міжлісу вважали і чи вважають такими, що необхідними. Але при тому відчувають, що воно не буде зрозумілим для людей, то ми тоді виходили і іноді проводили такі тури цілі по всіх е, таких куточках Криму, пояснювали людям ту позицію, яка з нашої точки зору мала би бути ну, таким, е, детально обговореним середовище Кримсьтатар, не лише в Міжлісі. Зараз ми цього позбавлені. Рефатага, одне запитання, а потім я надам слово і пану Арсену, і пану Солейману. Наскільки меджліс може бути ядром майбутнього парламенту, майбутньої Верховної Ради, чи як ви назвете, може воно буде називатися Курултай, чи знову ж таки Меджліс Кримсько-Татарської національно-територіальної автономії? Дивіться, я просто скажу про досвід. Я думаю, що це, це треба буде обговоритися. Я зараз не говорю про таке, що для мене оста... ну, до кінця е, таким зрозумілим. Дивіться, як у нас було в 1994 році, е, коли ми тоді добилися, щоб Верховна Рада е, Криму е, була. Е, е, Встановлена квота 14 депутатів від кримських татар. І у нас і думки тоді не було, що ці е, кандидати, депутати чи депутати мають бути призначеними Хурултаєм чи обрані меджлісом. Ми тоді сказали про те, що хурултай має бути суб'єктом виборчої кампанії, але депутатів кримського єдиного для всіх парламенту, але кримськотатарську частину мають обирати самі кримські татари. Більш того, тоді ми настояли на тому, що Курултай один із суб'єктів був. Бо ну, тоді це було важливо, бо Хурултай був тільки створений три роки пройшло, і дуже часто е, вороги підкидували, а хто вони такі, вони самозванці. І деякі татари це могли повторювати. І тоді, коли цей закон був прийнятий, ми е, сказали, що Курултай буде одним із суб'єктів і були ну, так звані опоненти Хурултаю. Але всі, тобто, голосували кримські татари. Отже, я, ми про це, до речі, обговорювали це питання, ми ще не знайшли такі якісь більш-менш завершувальні форми. Але, як на мою думку, і ну, при побудові тих органів влади, які будуть відповідати. Трансформованій автономії, тобто національно-територіальної автономії, виходячи з того, що кримські татари знаходяться ну, в дуже такому ну, стані, і будуть і дуже довго десятиліття століття будуть знаходитися в стані абсолютної меншості на півострові. Я особисто вважаю, що Хурултай і Міджліс як органи, при тому, що національна територіальна автономія буде створена, Міцжлізь і Хурултай мають зберігатися. Це буде можливо там. Там його, його повноваження і функції, вони можуть кардинально змінитися. Є дуже багато питань внутрішнього такого, знаєте, змісту в будь-якому середовищі, в даному випадку кримськотатарському, які не, не вирішуються, скажімо, якимись правовими нормами, внутрішня етнічна консолідація, духовна консолідація і все таке інше, це більш вирішується іншими органами. Отже, якщо завтра з Сказано, що Кримський парламент обирається стільки депутатів, моя особиста точка зору. Хорота й можуть видвинути цих кандидатів, але обиратиме народ. Дякую. Арсен Джомаділов теж, будь ласка, стислий огляд того, що відбулося із вашою участю, так само за 10 років. На якому порозі автономії ми зараз стоїмо, якщо поріг взагалі видно? і... З огляду на прогноз рефата Гішу, що довго, довго, довго будете в меншості, то а як. Ну так, я розумію. То як же з гаслом нас врятують четверо? Не спрацьовує? У когось спрацьовує, у когось ні. Що стосується того, як де ми є із питанням автономії за останні 10 років, як ми просунулись? Дійсно, в 2014 році, як сказав Жорифадга у своєму зверненні до того, Українська держава зрозуміла, що необхідно йти назустріч кримським татарам. І це була така, це був такий інерційний рух, де от ті вимоги, які були сформульовані ще у 90-ті роки, вони були втілені в той чи інший спосіб. В тому числі робота по автономії, вона розпочалася тоді в 2014 році, дещо так менш, впевнено, вже в 2016-2017 роках більш активно. І це була інерція, де у нас було спільне розуміння, що якимось чином Крим повернеться до складу України, в тому сенсі, що Україна відновить фізичний контроль над півостровом. Відповідно, необхідно точно розуміти вже зараз, який там буде політичний уклад для того, щоб е, всі на це орієнтувалися. Станом на сьогодні ситуація досить. Е, Специфічна, в тому сенсі, що змінилось дуже багато вводних. У нас іде повномасштабна війна інтенсивного типу, за результатами якої ми не знаємо, що буде в кінці. Ми дійсно сподіваємось на краще. Ми приблизно однаково формулюємо вихід на кордони до го року, вступлення в складу ЄС НАТО, безпекові гарантії, відповідні тощо. Це наші сподівання. Це те, на чим ми працюємо. Це те, над чим працюють збройні сили України, сили оборони. Водночас, ми розуміємо, що реальна ситуація може бути відмінною, і тут для нас, для всіх, і для українців, і для кримських дар для української держави, для меджлісу, напевно, важливо гнучко підходити до того, де ми є станом на сьогодні, в дійсності і як ми можемо. В сьогоднішніх умовах та обставинах все ж таки реалізовувати те, про що ви сказали, право на самовизначення навіть в тих обставинах, де ми є сьогодні. Бо якщо ми будемо довго перебувати в режимі очікування, то є ризик, що ми будемо втрачати досить суттєво в нашій самоідентифікації як основі для самовизначення, в тому плані, що ми будемо втрачати мову, нашу культуру, єдність тощо. Тому. Те, що було зроблено включно по 19 19-й, по, по 20 20-й роки, воно напевно кульмінувало в ухвалення закону України про коріння народу України із визнанням Кримського старського народу корінним. це дуже важливий крок. Але далі ми маємо тепер співвідносити те, де ми є з тим, що було напрацьовано, і змінювати друге. Перед тим як передати слово Сулейману Мамутову, ще запитання до Арсена Жумаділова. Ви згадали? Таке поняття як Україна поверне контроль над Кримом, так, але ж контроль здійснюють люди. І ми знаємо, на моє переконання, я думаю, що багато хто поділить цю думку. Одна з причин того, що коїлося в Криму не українське, це те, що кримських татар не допускали до певних контрольних органів, не кажучи вже про систему правоохорони і так далі, і так далі. Наскільки потрібна політика тут, я би сказав, тепер позитивної дискримінації при відновленні української влади і при повстанні кримськотатарської автономії? Дуже складне питання. Насправді, я думаю, що потрібно рухатись, буде кроками. Спочатку необхідно буде забезпечити. Не дискримінацію, тобто відсутність негативної дискримінації, те про що ви сказали, відносно кримських татар для того, щоб вони дійсно могли входити там в ті чи інші органи і брати участь в ухваленні рішень. Якщо через певний час стане очевидно, що це не спрацювало, і кримські татари недопредставлені, тоді вже можна переходити до наступного кроку. Я би цей наступний крок із позитивною дискримінацією не застосовував би відразу, бо моє припущення є таким, що кримські татари є настільки освіченим. Вмілим народом в сенсі того, що є високий рівень людей з вищою освітою, дуже спроможних потужних особистостей. Що якщо не буде негативної дискримінації проти кримських татар, ми точно зможемо представити себе на всіх щаблях і брати участь ухваленні рішень доленосних для Криму? Я би сказав, що мудрим і великодушним народом, про великодушність трошки далі, і скажу, чому я про це, а зараз до Сулеймана Мамутова, котрий представляє українські корінні народи у дуже важливому органі, наскільки там лунає тема корінних народів України і, звичайно ж, найчисленнішого із них кримсько-татарського, і наскільки вона взагалі пов'язана з автономією? Чи там про це не йдеться? Дякую, Андріа, за це питання. З одного боку, вже останні три, напевно, десятиліття в глобальному русі корінних народів, і в тому числі з моменту, коли був створений постійний форум ООН з питань корінних народів, голоси співвітчизників досить гучно лунають. І про виклики, з якими ми стикаємось, і щодо тих рішень, які ми пропонуємо, щоб розв'язати наші численні проблеми. І я не можу сказати, що експертне середовище світове, експертне саме щодо прав корінних народів, воно не знає про нашу ситуацію. Але до нещодавно. В тому числі в Постійному форумі ООН нашу тему намагалися максимально уникати. Бо вона була дуже незручною, бо вона вимагала прямої конфронтації, прямої конфронтації з Російською Федерацією і її делегацією в ООН. І дуже важливо тут зазначити, що в постійному форумі. Який збирається щорічно на свою головну сесію, і результатом цієї сесії є звіт щорічний, цей звіт він приймається і ухвалюється, на принципі, консенсусу. До 2022 року, а де факто до 2023 року в цьому органі завжди був представник або представниця Російської Федерації. З 2023 року. З моменту, коли я став експертом членом постійного форуму, це був, був перший звіт постійного форуму, де було згадано взагалі про існування корінних народів на території не лише Російської Федерації в цьому регіоні, але й на території України. І цього року ці корінні народи були прямо зазначені в цьогорічному звіті. Ці корінні народи вони були прямо зазначені, і проблеми з якими вони стикаються. Оскільки головна тема цієї сесії, цьогорічна сесія, була про право на самовизначення і стосувалася в тому числі автономії корінних народів, в звіті було зазначено, що корінні народи України, кримські татари, Караїми і Кримчаки, що форум визнає і бачить це, дуже важливо проблеми, з якими ці корінні народи стикаються внаслідок російської агресії проти України. В реалізації права на самовизначення. І я хочу сказати, що кожне слово в цьому пункті давалося не дуже легко, а насправді максимально складно. Бо ти маєш переконати 15 експертів з усього світу, чому це важливо, чому це актуально, чому, це, чому взагалі ми є ну, корінними народами і чому. Питання колонізації воно було не лише була вода і океан, а питання колонізації дуже гостро стоїть, в тому числі і в цьому регіоні. Що бувають різні типи колонізації, і як від цього страждають корінні, оце розуміння от саме щодо колонізації, і як її називають деякі, якщо не помиляюсь, blue water теорії, що колонізація відбулася лише якщо. Вона була через воду, вона ще досить сильно живе, на жаль, часто в експертних колах. Тому нас чули, але я ж кажу: от до, до, до минулого і до цього року ну, не, не було такої можливості, щоб про це було прямо вказано і зазначено у документах, важливих дуже документах цих, цих органів. Рефатага хочу сказати. Я тут речі не хочу сказати, щоб було все об'єктивно, міжліць кримсарського народу. з початку 90-х років він працював системно. На постійному форумі корінних народів, а об'єктивність в тому, що Українська держава до 2014 року уникала приєднання до декларації про права корінних народів. І 20 березня Крим уже окупований. Верховна Рада заявила про приєднання до цієї декларації. Це є об'єктивна. Це називається біда, навчить є. Я... Таке українське прислів'я. І ще одне запитання до пана Сулеймана на поточнення. Наскільки в світі практика автономії корінних народів національно-територіальної розповсюджена? На, на противагу, скажімо, чи в порівнянні з культурною автономією іншими видами? Можу сказати, що в принципі практика автономії дуже розповсюджена. І е, головне, що потрібно тут знати, е, і, Висновок, до якого я дійшов протягом багатьох років вивчення цієї теми, немає якогось універсального і єдиного рецепту створення автономії. Його просто не може існувати, тому що ситуація в усіх країнах дуже відрізняється. І те, якою буде автономія, залежить від того, які цілі ставить перед собою корінний народ і на що готова держава і уряд, з яким іде домовленість. Це питання перемовин. Відповідаючи більш прямо на ваше питання, в Канаді, в Норвегії можна сказати, що є не просто культурні, а дійсно такі територіально-національно-територіальні автономії, які, до речі, стосуються всього народу по, по всій країні. Тут типів автономії може бути багато, але має бути політична воля до того, щоб обговорювати якою буде ця автономія, які, якою будуть її критерії, які цілі вона має виконувати? Тут насправді, мені здається, порівну роль і, і корінного народу, і його представницьких органів, бо з одного боку ідеальний варіант, коли корінний народ має чітке бачення і чітке розуміння, що саме він хоче від цієї автономії і пропонує готове рішення. Це було висновком моєї дослідницької роботи, в тому числі в межах форуму. Але якщо немає зустрічних кров з боку уряду і держави і головне, готовності і політичної волі, то як би кристально чисто ми не сформулювали, чого ми хочемо від цієї автономії, поступу не буде. Пане Сулеймане, у вас і у інших учасників зараз є нагода кристально чисто сформулювати, що ви хочете від автономії. І у вас на це є ціла хвилина. І потім у Руфата Агі, і, АГі. і ми вже, ну, треба йти. Ви ж бачите, я скорочую тривалість. Будь ласка, хвилина на те, яка мета, які цілі кримсько національно територіальної автономії? Я сфокусуюсь краще тоді. Перше, це гарантоване політичне представництво. Бо хай там, наскільки ми не будемо освіченими, ніхто не відміняв виборної демократії, і тут я трохи по-іншому дивлюся на питання позитивно, як ви кажете, я їх більше полюбляю назвати позитивні дії. Ці позитивні дії вони є необхідними саме в такому соціально-економічному. Просторі і політичному в тому числі. А політичне це найвища ланка, Полі... гарантоване політичне представництво це раз. Норм... Можливість брати участь в нормотворчих функціях на регіональному рівні це два. І тре... три це дуже пов'язано з другим це можливість впливати на прийняті рішення в такий спосіб. Бо це часто розглядається в Україні, що немов меншість буде керувати більшістю. Ні. В такий спосіб, щоб без меншості не можна було прийняти певні ключові питання, рішення з певних ключових питань, що стосуються нас. А цих питань багато і вони стосуються не лише нашої мови і культури, вони в тому числі стосуються нашої землі. Бо автономія це визнання того, що. Крим є нашою національною територією, і рішення, в тому числі стосовно Землі, мають бути не можуть бути прийняті без нас. Дякую, Ось. дякую. Отже, три принципи: тоді три принципи від Арсена Жумоділова і три від Рифата Чубарова. Ви переформулювали питання. Спробую сказати таким чином: що є автономія для кримських татар, так, щоб українці її розуміли. Для Кримського татар автономія це є. Визнання нас рівними, що ми такий самий народ, як і, наприклад, українці, які мають свою історію, які, які мають свою землю, свою територію, які внаслідок історичних подій, передусім через російську політику стосовно кримських етар, дійсно опинилися у дуже скрутному становищі, але це скрутне становище не означає, що ми втратили свою суб'єктність, не означає, що ми втратили себе. Ми є. Як народ, і автономія для нас це визнання того, що ми є як народ. Це наше знаходження, так би мовити, за столом на рівних з іншими, не в коридорі, не в кімнаті очікування, коли покличуть, спитають думку, заслухають і скажуть «ви вільні. Нам такий формат не потрібен. Ми такий самий народ, як і всі інші народні сусіди в цій географії. Ми хочемо цього знання. Оце і є автономія. Те, як ми її наповнили, чим ми її наповнено, це вже питання інструментарію, це не складно. Як то кажуть, це питання техніки. Дякую, Рефет. Та... та автономія, про яку ми говоримо, вона має забезпечувати три принципи. Перше, це непорушність територіальної цілісності Української держави, другий принцип це реалізація кримсько-татарським народом свого права на самовизначення. І третє це рівні права і свободи громадянина і людини. Оці три, як мінімум, можна ще більше назвати, але це три основні принципи. Отже, якщо все це спробувати однім реченням, тут є два слова, буде, які нібито один одному протирічить, але вони не протирічать Ефективне співуправління своєю територією. Ми не можемо претендувати на одноособне управління, там будуть жити багато інших людей. Але ефективне це таке, щоб нам ніхто не ставив такі проблеми, які б загрожували нашому збереженню і розвитку. Ефективне співуправління нашою землею. Рефатага. Якщо мова йде про співуправління, і ми згадували, ви згадували першим, згадали тут квоти, то в межах квоти корінних народів. Наскільки потрібна квота для Караїмів і кримчаків? Слухайте, я думаю, що ми всі маємо. Я не знаю, що ми маємо такі знайти е, е, форми, але спробувати відродити, відродити, хай на мене ніхто не ображається, і Караїмів і кримчаків ми просто зобов'язані. Все те, що стосується історії, культури, це все можливо. Мова, я думаю, що якщо зберігаємо кримськотатарську мову, теж можливо. Но інше залежить ще від них самих. Ми маємо відроджувати тому абсолютно їх імплементація усі сфери е, діяльності Кримської автономії. Очевидно, що коли відновиться влада України на Кримському півострові, коли буде кримсько-татарська національна територіальна автономія, а я вважаю, що без неї нам далі рухатись просто неможливо, то знадобляться нові кадри. Не тільки ті, хто повернеться, очевидно, приїдуть люди і нові, тому що частина тих, хто зараз розкошує або донедавна розкошували в Криму, змушені будуть поїхати. Уявімо, що я, навіть там, не зважаючи на пенсійний вік, приїжджаю до Криму і хочу там працювати. Наскільки мені треба буде знати кримсько-татарську мову для того, щоб обійняти бодай якусь відповідальну посаду? А потім Арсен. тоді краще. А, от краще, так. Він він в цьому сенсі на провокаційне питання, так? Да. <свісно> ну це, це насправді дуже життєве. <свісно> Якщо ви говорите про посаду в органах державної влади, або місцевого самоврядування, скоріш за все, для вас так ну буде хороша. новина, вам необхідно буде її знати, І вам необхідно буде її вивчити, зможете комунікувати, розуміти. Про що говорить людина, яка звертається до вас кримською мовою. Якщо говорити ну, просто про роботу, про сферу обслуговування тощо, то в такій організації ну просто має бути принаймні одна людина, яка якщо звертаються до цієї організації установи хтось кримськарською мовою, щоб її могли зрозуміти. Тому ну, якщо це не публічний сектор, то тоді ну, погана новина у вас не буде мотивації вивчити кримська старську мову. Я пригадую вашу ідею, Арсена, ну, здається, я не помиляюсь, що по всій Україні, в усіх школах потрібно, щоб вивчили бодай 100 татарських. Було таке? Це не моя ідея. Не ваша не. ідея? Так? Але, ну гаразд, це свідчить лише, що енергійних політиків в вашому середовищі чимало. Наскільки ви до неї ставитесь, позитивно-негативно, і до того варіанту, як функціонує валійська мова на території Англії і Вельсу, де вона її якщо людина звертається, хоч в Англії. Валійською мовою, то їй зобов'язані дати принаймні письмову відповідь валійською мовою. Це трапляється зовсім і зовсім не часто. Але положення таке є, і якщо наполягають, то це використовують так приблизно таке ж становище поза територією автономії для кримсько-татарського. Я скажу так: мова вивчити або знати кримсько-татарську мову. Це здорово, це важливо для українців, але це. Не первинно, бо є приклад дуже багатьох наших земляків, так би мовити, в Криму, які ну, так само вчили кримсьтарську мову, як і ми. Ну дуже мало вчили, але все ж таки вчили. У нас була одна година на два тижні, тобто, це один урок по суботах, двічі на місяць. Так, от вони знали деякі слова, вони вчили кримстарського, але це не задвадило їм бути дуже такими активними ну, расистами під час подій 2014 року. Тому, якщо ми говоримо про вивчення мови як щось одноосібне не, не, е, і не прив'язці з чимось більшим, я в це не вірю. Якщо ми говоримо про те, що буде змінена і дійсно переглянута гуманітарна політика стосовно кримських татар по всій території України і вивчення мови на певному рівні буде однією зі складових. Такого нового ставлення підходу я тільки за колеги. Потрібно нам зараз дякувати учасникам цієї дискусії, принаймні у Рифата і далі теж є і Арсента, і Солиманта. Ну тоді останнє, що я хотів сказати, встигнути, щоб вони це почули. Бо хто їх знає, що вони переглядатимуть потім запис цього заходу. Це про великодушність кримсько-татарського народу. Я, готуючись до цієї зустрічі, раптом почав все передумувати заново і заново, я зрозумів одну велич... ще одну величезну несправедливість, яка була скоєна відносно кримських татар, а саме 1954 року, коли їхню батьківщину, де їх не було, передали з однієї територіального утворення Радянського Союзу до іншого територіального утворення Радянського Союзу. Це нам зараз видається, і я в це вірю, що у нас є споконвічні, природні і так далі зв'язки. Але це була ще одна хитрість тогочасного режиму. Для того, щоб прокласти між нами ще один етап відчуження. Щоб Україна чи в радянській формі, чи в наступній формі, могла сказати, коли процес повернення обов'язково почався би в тій чи іншій формі, могла би сказати, а вас тут не було, коли ми отримали цю землю, ви сюди не належите. І, на жаль, частково це ми і бачили, і наслідки цього були. І от ця великодушність народу, котрий. Не поставив це на карб Україні, а навпаки виявив себе масово патріотичним під час тих випробувань, які на, на нас випали, це нам треба знати, усвідомлювати і розуміти, наскільки воно все складно і наскільки воно зусиль потребує із того, і з іншого боку. Якщо ми одне одному в цьому допомагаємо, то це добре.